Через значне похолодання в Ужгороді міська влада вирішила запровадити опалювальний сезон. Зокрема, це стосується освітніх закладів. Як зазначив заступник Ужгородського міського голови, такі заходи спрямовані для підтримки температурного режиму у класах, який може коригуватися залежно від погоди за вікном. Це введений тимчасово опалювальний сезон з 19 по 28 квітня для закладів освіти, а саме дошкільних навчальних закладів і загальноосвітніх шкіл, де навчаються діти, і температурний режим на даний момент в приміщеннях менше ніж 18 градусів. Тими засобами, які були можливі, а саме електрообігрівачі, вони не дають того ефекту, який потрібен для підтримки постійної температури. Додаткових коштів для поновлення опалювального сезону з міського бюджету, за словами керівництва міста, виділяти не потрібно. За рахунок економії енергоносіїв у березні, який був значно теплішим, їх використають саме в ці дні. Немає жодного додаткового виділення коштів на підтримку цього опалювального сезону. Ми вкладемося в той ліміт на загальнорічний, який є, і за рамки бюджету не вийдемо, за рахунок здебільшого того, що у березні температурний режим був значно більший, ніж прогнозувалося. І за рахунок цього, я думаю, що ми перекриємо цю різницю. Однак такі природні катаклізми можуть завдати шкоди плодовим деревам, багато з яких вже зацвіли. Та бити на сполох не потрібно, принаймні, поки що, кажуть науковці. Даний вид заморозку в цьому році не буде характеризуватися нижчою температурою, ніж 0 градусів за Цельсієм. І досить короткий період, це приблизно 2 ночі. В цілому хочеться сказати, що більш небезпечні заморозки тоді, коли ми маємо суттєві коливання температури вночі і дня. Це так звані радіаційні заморозки, коли йде суттєве вихолоджування приземної частини атмосфери, вихолоджування температури ґрунту. І, власне, тоді ми можемо спостерігати температуру вночі до мінус 5-7 градусів, а в день температура може підніматися до плюс 20. Саме оця величезна різниця є найбільш критичною і стресовою для рослин. За такої погоди не відбувається запилення рослин, адже немає комах, які це роблять. А тому очікувати на багатий урожай плодових дерев не потрібно. Більшість рослин запилюються комахами, чи листоногими. І, власне, відсутність їх при таких низьких температурах просто не дасть можливість нормально пройти даному процесі, і в цілому це може відобразитися на урожай. Чекати ж на потепління в найближчі дні синоптики не радять. Навпаки, закликають знову виймати шаф, теплі речі, адже на вихідних прогнозують низькі температури, подекуди навіть нижче нуля.